Доброго дня. 17 година. На ЮА «Поділля» випуск новин. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Від сьогодні жителям Хмельниччини почали виплачувати пенсії за новим перерахунком. Про це повідомила заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України Хмельницької області Юлія Ковальчук. За її словами, провели перерахунок мінімальної та максимальної пенсійної виплат, надбавок за особливі заслуги перед державою, доплат за понаднормативний стаж, крім працюючих осіб, ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Головним управлінням такий перерахунок вже проведено, і пенсіонери отримають збільшену виплату вже в липні місяці. Так як виплатний період починається 4 числа, то 4 числа пенсіонери вже отримають пенсію в нових розмірах. У зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, то, як зазвичай, 87% пенсіонерів підлягають такому перерахунку. Даний перерахунок проводиться автоматично, звертатися до органів Пенсійного фонду не потрібно. Роз'яснення щодо перерахунку можна отримати в кожному сервісному центрі Головного управління Пенсійного фонду, які знаходяться в районних центрах нашої області. За словами Юлії Ковальчук, найбільше зросли пенсійні виплати інвалідам війни. Інваліди війни в нас, мінімальна їх пенсійна виплата до 1 липня становила 285% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Це для інвалідів війни першої групи. Відповідно до постанови 543, це вже буде становити 650% прожиткового мінімуму. Для інвалідів війни другої групи це підвищення буде становити 525%. Для інвалідів війни третьої групи таке підвищення складатиме 360%. Нагадаю, прожитковий мінімум та мінімальна пенсійна виплата до цього часу становили 1497 гривень. З 1 липня це 1564 гривні. Наступний перерахунок пенсій та надбавок буде проведено з 1 грудня цього року, згідно із Законом про Державний бюджет України на 2019 рік. Троє дітей з Кам'янця-Подільського залишається у центральній районній Березанській лікарні Миколаївської області. Решта 111 дітей повертаються до Кам'янця-Подільського, повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмила Позенюк. Зараз двоє працівників з робочої групи соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради знаходяться з дітьми в лікарні та супроводжуватимуть їх додому після виписки. Договір з табором «Салют», якому отруїлися діти, вже розірвано, додає Людмила Позенюк. Ми їм не проплачували гроші, ще взагалі ніякі. Далі дії будуть, ми розриваємо угоду і проплачувати гроші будемо тільки за фактичні дні перебування. Ми їм платити за всі путівки не будемо. Дай Боже нам їх привезти, щоб все було далі. Ми подивимося, яка сума лишається. Можливо, для того, щоб дооздоровити дітей, будемо оголошувати ще один тендер. Нагадаю, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют» на Коблівському узбережжі отруїлися 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецька Донецької області. 16 дітей госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні, де вони перебувають і зараз. Серед них троє дітей з Кам'янця-Подільського, які оздоровлювалися у таборі за кошти міського бюджету. Вчора ввечері ще трьох школярів з Коблива направили вже до Миколаївської обласної інфекційної лікарні. Перші результати аналізів будуть відомі завтра. Від сьогодні у тестовому режимі в обласному центрі почав працювати додатковий нічний тролейбус маршрут номер 64 зі сполученням Озерна-Катіон. Про це нам повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тролейбуси курсуватимуть вулицею Панаса Мирного, проспектом Миру, Старокостянтинівським шосе, вулицями Зарічанська, Кам'янецька та Львівське шосе. Від зупинки Озерна в напрямку заводу «Катіон» тролейбуси відправлятимуться о 4:45 ранку. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. Святкування з нагоди 4-ї річниці створення Національної поліції України розпочалося о 17-й годині біля кінотеатру Шевченка в обласному центрі. Керівник Центру зв'язків з громадськістю та зміна з поліції в області Інна Глега повідомила, на майданчику буде кілька локацій. Кожен може взяти участь в інтерактивних заходах, спробувати на собі дію так званих п'яних окулярів, а для дітей влаштовують вікторини. Першим виступає поліцейський естрадний оркестр. Одна з локацій буде з транспортними засобами, які сьогодні використовуються поліцією Хмельниччини. Усі бажаючі, в тому числі і дітки, зможуть відчути себе поліцейськими, посидіти за кермом, подивитися, як працює гучномовець, випробувати себе у ролі поліцейського. Буде локація, де працюватимуть наші спецпризначенці, буде спеціальний татамі,
де усі охочі зможуть подивитися деякі прийоми самозахисту, спробувати щось навчитися у наших спецпризначенців. Громадяни зможуть ознайомитися зі спецзасобами, засобами індивідуального захисту і навіть приміряти їх. Буде окрема локація для наших малюків, де діти зможуть взяти участь у різноманітних правоохоронних конкурсах. Хмельницький динамівець, майстер спорту міжнародного класу Полміра Кікінія став срібним призером Європи з гирьового спорту в Парижі у вправі «Довгий цикл». А в командній естафеті з гирьовиками Київської та Полтавської областей здобув золото континентального кубку, в якому брали участь представники 14 країн. Паралельно з Кубком Європи серед дорослих на чемпіонаті змагалися юнаки з гирями 16 кілограмів. Дунаєвецький спортсмен Максим Унгурян здобув 2 срібні медалі – у двоборстві ривку і поштовху та в довгому циклі. Вага кожної гирі, з якими Полміра зараз тренується – 32 кілограми. Перед міжнародними змаганнями динамівець тренується тричі на день. За одне тренування, каже, піднімає тонни заліза. Я думаю, 10-11 тонн так ми піднімаємо за тренування за 3 години. Саме з такими гирями – 32 кілограми кожна – і виступають дорослі спортсмени на Кубку Європи. Майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту Кікінія у вправі «Довгий цикл» став срібним призером у Франції. На вправу дається 10 хвилин, зафіксував 67 підйом і зайнявши, посівши друге місце у ваговій категорії понад 85 кілограмів. Спортсмен каже, переможцем у довгому циклі на Кубку Європи став росіянин Володимир Гуров, який здійснив 73 підйоми. Третє місце посів українець полтавчанин Микола Ткаченко з 40 підйомами. В командній естафеті українці здобули золото. В естафеті приймали участь збірна була команда. Це Полтавська область, Київська і Хмельницька. На естафету дається 3 хвилини, і максимально треба підняти за 3 хвилини кількість разів. Мій результат за 3 хвилини 32 підйоми. Це вага гір 32 кілограми. Полміра каже, срібними призерами в естафеті стали латвійці, бронзовими естонці. В юнацькому чемпіонаті Європи спортсмен з Хмельницької області посів 2 місце. З Дунаєвець Угорян Максим по юнаках до 16 років він виступав. Ваговій категорії 63 кілограми. Піднімав гиру 16 кілограм, зробив поштовх 148 разів за 10 хвилин і також ривок 209 також за 10 хвилин. І зробив, вправо є ще такий довгий цикл, і зафіксував він довгому циклі, дві гири по 16 кілограм, 118 підйомів. І посівши друге місце в довгому циклі і в двоборстві. Полміра зараз очолює обласний осередок гирьового спорту і повідомляє, 19 вересня у Хмельницькому відбудеться чемпіонат України, за підсумками якого відбиратимуть команду на участь у чемпіонаті світу. У Сербію на ці змагання в жовтні поїдуть чемпіони в своїх вагових категоріях. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Більше новин дивіться в нашому підсумковому випуску о 18:30. Зустрінемось.